Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні пресофіцер управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченка. Алла, вітаю вас. Доброго дня. І наближається День захисту дітей. Зазвичай саме з цієї дати розпочиналися літні канікули, але цього року діти майже знаходились вдома. Але ми розуміємо, що карантин, хоч він і не був канікулами, але все ж таки діти знаходилися на вулиці і пересувалися містом. А як це вплинуло на статистику дорожньо-транспортних пригод? Збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю дітей ми не фіксували. Все ж таки більше діти знаходились вдома та під контролем батьків. Щодо загальної кількості дорожньо-транспортних пригод, також під час карантину ми фіксували значне зниження в два рази точно кількості дорожніх пригод. Наприклад, до карантину та зараз, це вже за тиждень, в середньому 200 дорожніх пригод з механічними пошкодженнями та в середньому 20 ДТП з постраждалими. Щодо тижнів, коли був карантин, ми фіксували 80 до 80 дорожніх пригод з механічними більш, пошкодженнями. Ніж два рази, менше, так. А також з постраждалими там одиниці. Але зараз ми вже бачимо те, що знов місто вернулося до життя і, на жаль, повернулися до ДТП, до тяжких ДТП, здається, до резонансів. Мені здається, зараз навіть і водії, і пішохіди, вони ще не зрозуміли, що дійсно трафік вже як зазвичай, він вже не карантин. Тобто, дійсно, ще декілька тижнів тому були спустілі вулиці, і пішохіди, і автомобілісти, вони пересувалися дуже легко. Зараз вже інакше. Тут не потрібно повертатися до карантину чи не карантин. Тут повинно дотримуватись дорожніх правил, вимог, які є, як для пішоходів, так і для водіїв. В більшості все ж таки порушують водії. І 30% – це вже порушення з боку пішоходів, які починають бігати через дорогу, порушуючи у невстановлених місцях, чи переходити дорогу на червоне світло та інше. В більшості все ж таки спрос з водіїв. А які зазвичай найчастіше причини зараз ДТП і в який час взагалі найчастіше ДТП? Тобто це часи пік чи все ж таки, в який час більше ДТП? Якщо брати дорожньо-транспортні пригоди з механічними пошкодженнями, це коли тільки автівки пошкоджені та постраждалих людей нема. Перша причина – це порушення дистанції, потім швидкість. А щодо ДТП з постраждалими, перше – це в нас йде швидкість, порушення швидкості, потім порушення маневрування під час руху, і третє – це порушення правил проїзду перехресть. А щодо днів та часу, коли трапляється ДТП, також згідно аналізу, який ми проводимо постійно, можу відмітити, що дорожньо-транспортні пригоди з механічними пошкодженнями найчастіше піково трапляються з 13 по 14 годину днем. Тобто це навіть не часи пік, коли Ні. люди їдуть до роботи чи з роботи? Ні, це саме в обідню перерву. Щодо ДТП з постраждалими, це 18 година та після 23. Дні механічні ДТП найчастіше піково – це вівторок. Щодо ДТП з постраждалими, це середа та п'ятниця. Цікаво, чому так, чому саме вівторок, чому середа? Це наша статистика, це те, що вже аналізується по тих фактах, які трапляються на дорогах міста. І цю статистику я вже і розповіла. Може, водії десь будуть більш уважні та будуть дивитися більш детально за дорожнім рухом та дотримуватись дорожніх правил, щоб не порушувати та не потрапляти. Тому що механічні, ще раз повторюсь, це порушення дистанції. Відволікся, десь не туди подивився, чи це мобільний телефон, чи якась розмова з пасажиром, який поруч, і це вже достатньо для того, щоб скоїти зіткнення з автівкою, яка попереду. Дійсно так, але мені здається, ось минулий тиждень декілька таких резонансних ДТП, тобто це і водії у стані алкогольного сп'яніння. І, на жаль, трагедія, яка відбулася біля торгового фонтанця.
Ну, чи дійсно зараз більше концентрація таких резонансних ДТП, чи просто це такий ефект після карантину, після карантинного спокою? Це, мабуть, тому що вже всі виїхали, вже всі поспішають, намагаються вирішувати ті питання, які накопичувались за час карантину, а також вирішувати якісь свої справи, які вже є сьогодні. Тому саме це поспішання приводять саме до дорожньо-транспортних пригод, тому що водій спішить, він відволікається, він не стільки уважний, як потрібно, і як наслідок це вже може бути дорожньо-транспортна пригода. Що за сп'янілих за кермом? Чи скільки часто зараз таке трапляється, і якісь опрацювання плануються на найближчим часом? Під час літнього періоду ми постійно проводимо відпрацювання. Зараз ми починаємо відпрацювання, яке буде тривати до кінця червня місяця. Це комплексна робота з водіями щодо зниження аварійності. Це комплексне всеукраїнське відпрацювання на території не тільки Одеси чи області Одеської. Це вся країна зараз почне це відпрацювання. Яким чином це буде відбуватися? Будете зупиняти та роз'ясняти? Ні, ми будемо працювати в рамках чинного законодавства. Не буде такого, що кожна автівка буде зупинятися, але будемо більш детальніше приділяти увагу саме дотриманню правил дорожнього руху, спілкуватися з водіями, проводити, помімо того, що проводять патрульні свою роботу, також ми будемо за допомогою ЗМІ висвітлювати проблемні питання та проводити профілактичну роботу, будемо виходити безпосередньо на дороги міста, спілкуватися з водіями, з пішоходами, порушниками, і саме це ми будемо показувати одеситам за допомогою телебачення, розповідати, казати та нагадувати. До речі, про пішоходів. Ви самі говорите, що все ж таки 30% – це вина пішоходів. Що все ж таки треба нагадати пішоходам, щоб вони не траплялись? Бо ми розуміємо, що водій, який потрапив у ДТП, це одні пошкодження, пішоход – це зовсім інше. Так, пішоход, він не захищений ніяк і нічим, тільки тим, що він знає та дотримується правил дорожнього руху. Але на страшному, сумному прикладі, який трапився на пересипу не так давно, слід все-таки зауважити та нагадати пішоходам, що коли загорівся зелений сигнал світлофору, все ж таки необхідно подивитися наліво, направо, впевнитися, що переходити можна безпечно проїжджу частину, тільки потім виходити на дорогу. Це повинно виконуватись кожним, і саме це необхідно нагадувати та навчати цьому своїх дітей. На жаль, можна бути правим у ситуації, але це, на жаль, не може повернути життя людині, дійсно так. Але мені здається, що дуже важливо, зараз з'явилися на дорогах, вже зрозуміло, літній транспорт, тобто це велосипед, це мопеди, ще з'явився електротранспорт. Тобто це гіроскутери, це електросамокати. Чи вони є учасниками дорожнього руху? В правилах дорожнього руху це ще не зазначено. Але слід це розуміти кожному, хто керує цим видом транспорту, та нагадати, що якщо він виїхав на проїжджу частину, він вже є учасником дорожнього руху, він повинен знати та виконувати всі вимоги правил дорожнього руху. Не слід рухатися посеред дороги, необхідно рухатися як можна ближче до правого краю проїжджої частини, а саме виконувати ті вимоги, які прописані в правилах дорожнього руху щодо велосипедистів. Тобто вони також мають показувати повороти, так? Так, водій, який рухається за ним, він не розуміє, що буде зараз, чи маневр, чи він буде рухатись прямо, чи він буде повертати, що він буде робити. Саме тому для особистої безпеки водій цього транспорту повинен попереджати водіїв інших транспортних засобів щодо тих маневрів, які він буде виконувати. Ну, до речі, шлеми. Мені здається, велосипедисти вже зрозуміли, що шлем – це необхідна амуніція на дорозі. А ось щодо тих власників електросамокатів, мені здається, ще не всі. На жаль, так, але це кожен повинен розуміти, що це, перш за все, його безпека. Тому що не обов'язково це буде зіткнення з іншою автівкою. Достатньо потрапити колесем в якусь яму, і вже можна впасти та отримати достатньо серйозні травми. А там поряд машина. Так.
Да, дійсно. Ще одне питання, ми з вами торкалися його на початку року, розпочинала працювати ось цей електронний додаток, який дозволяє водієві не брати нібито із собою документи, чи права, чи документи на автівку. Як він працює зараз? Тобто є вже практика, що з цим додатком? Так, він є, він працює, але іноді бувають збої. Я сама особисто намагалася ним користуватися, але не завжди це успішно. Але є, він є. Ми працюємо, не можу сказати, що дуже багато водіїв користуються, чи, ну, мабуть, і користуються так, як я, але з собою мають документи. Тому рекомендую все ж таки, документи ніхто не відміняв. Вони повинні бути, і вони не важать так багато, чи не займають так багато місця, щоб їх залишити вдома та поїхати без них. Ну, тому рекомендується, щоб вони були взагалі при собі. Закон зараз регулює ці відносини? Тобто, все ж таки, в законі, мені здається, нічого про додаток немає. Як кажуть наші юристи, тому що ми вже спілкувалися і в студіях раніше саме на цю тему, наші юристи доводять, що в правилах та в законодавстві ще не прописано таке поняття, як електронні документи. Тому радимо все ж таки не відмовлятися від дійсних документів, та щоб вони були поруч. Але да, як їх презентували, коли презентували саме цей додаток, казали, що цей додаток, України так, можна. Він підтверджує те, що є наявність, що водій дійсно отримував посвідчення водія. Але якщо водій порушив правила дорожнього руху, за яке необхідно вилучити посвідчення водія, то він повинен надати патрульному. Так, він повинен надати патрульному поліцейському посвідчення водія для того, щоб були складені адміністративні матеріали, за які він потім буде відповідати чи штрафом, чи частіше це в суді буде розглядатися це правопорушення. Тому нагадую, що посвідчення повинно бути. В мене воно є в телефоні, але ж все ж таки і поруч завжди теж. Ну і до речі, мені здається, що техніка все ж таки може підвести, а документ він є документ. Ну, до речі, ви тим ж додатком відстежуєте самоізольованих хворих на коронавірус, так? Ну, я розумію, патрульна поліція – це зараз ваш обов'язок, і я так розумію, що також бувають збої, бо це техніка. Так, ті збої, з якими стикаються користувачі, вони бувають, але в разі захворювання на коронавірус патрульні перевіряють. Тобто постійне спілкування та контроль за людьми, в яких може щось не спрацювало, бувають різні випадки, але ми це контролюємо та потім патрульні доповідають по кожному випадку. Це додатковий обов'язок, мені здається, взагалі-то в патрульної поліції є чим займатися попри це. Все ж таки наближається літо. Давайте ще раз нагадаємо батькам, дітям, які підуть до вулиці, вони підуть до моря і все таке інше. Як поводитись із урахуванням усіх самокатів, велосипедів та інших засобів пересування, що робити на дорозі і що робити батькам, щоб їх діти не опинялись у тих у будь-яких ситуаціях, які можуть загрожувати їх життю та здоров'ю? Перш за все, це повинен бути контроль. Контроль за дитиною, де він знаходиться, з ким він знаходиться та чим займається. Це перше. Друге – це постійне нагадування та навчання дітей правилам дорожнього руху та правилам безпечної поведінки на вулиці та на відпочинку. Бажано власним примером. Обов'язково. Не бажано, а обов'язково. Тому що саме діти, що слухають батьків, але якщо вони бачать, що мама тут щось розказала, але перевела через дорогу, там, де відсутній світофор, там мчаться автівки, саме так дитина й буде робити. Тому приклад повинен бути тільки позитивний, і приклад, і навчання. Щодо велосипедів, нагадаю, що дитина має рухатися, має право рухатися маленька на велосипеді тільки на закритих ділянках, там, де відсутні автівки, дозволено виїжджати з 14 років вже дитині на проїжджу частину. Хоча я сама, як мама, я це забороняю. Навіть і в 16, так. Навіть і в 16. Повинно все ж таки контролювати дітей, тому що рух достатньо посилений.
і безпека дитини все ж таки повинна бути під контролем. Щодо переходу доріг, також постійне нагадування, постійне, тому що це дитина, вона може десь задуматись, замрітись, відволіктися, десь кудись намагатись перейти там, де бачив чи хотів перейти, тому постійно випускаєте на вулицю, нагадаєте, проговоріть це. Також телефонний зв'язок, де ти, з ким ти, як ти. Це повинно бути постійно, тому що впереді, попереду літо, діти будуть відпочивати, когось вже будуть відпускати самостійно на відпочинок до моря, тому дорога та відпочинок постійно буде на контролі у батьків. Обов'язково. Дякую вам за ваші поради та роз'яснення. Нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була прес-офіцер управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.